Трохи нижче вулицею Короленка досі триває масштабна реконструкція, яку визнали незаконною. Так постановив Дніпропетровський окружний адміністративний суд. Нагадаю, громадська організація Екопатруль обурилася вирубкою дерев на місці реконструкції та Позвалася до суду, відповідачем став міський департамент інфраструктури, він програв справу і тепер має компенсувати позивачам усі судові витрати. Рішення судів відміняє перебудову вулиці Короленка, тоді як частину робіт підрядники вже виконали. Більше того, там уже висадили нові платани. У міській раді кажуть, з вироком не згодні, мовляв, суддя не врахувала всіх аргументів. І поки юристи подаватимуть апеляцію. Зупиняти реконструкцію вулиці Короленка ніхто не буде.